вечір. Вечірній ефір відкриваємо програмою телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головні події у випуску. Протягом кількох днів на Миколаївщині з робочим візитом перебуватимуть експерти ОБСЄ та представники Національного агентства протимінної діяльності Азербайджанської республіки. Мета – розмінування акваторії Чорного моря. Дістало! Жителі Нового Бугу вимагають негайного ремонту траси Н-11 Миколаїв-Кривий Ріг. Своє невдоволення висловили тим, що перекрили дорогу. День міста Гучне святкувати не будемо. Відмінено урочисту сесію та традиційний прийом міського голови. Втім, певні заходи до дня народження Миколаєва таки відбудуться. Які саме? Далі у випуску. На Миколаївщину з робочим візитом прибули експерти ОБСЄ та представники Національного агентства протимінної діяльності Азербайджанської республіки. Вже кілька років Україна і Миколаївська область, зокрема, тісно співпрацюють із міжнародними експертами у напрямку підвищення ефективності роботи з гуманітарного розмінування акваторії Чорного моря та прибережної зони від вибуху небезпечних предметів, які залишили ще з часів світових війн. Експерти Організації з безпеки та співробітництва в Європі відвідали Миколаївщину із підсумковою оціночною місією. Зустріч відбулася у рамках завершення реалізації спільного проєкту Державної служби України з надзвичайних ситуацій із координаторами проєктів ОБСЄ в Україні «Підвищення спроможності уряду України щодо підводного очищення від вибухонебезпечних залишків війни акваторій Чорного та Азовського морів». У складі делегації з метою ознайомлення із передовим досвідом українських саперів у сфері підводного розмінування до Миколаївської області прибули представники Національного агентства протимінної діяльності Азербайджанської республіки. Іноземним гостям надали інформацію про стан проведення робіт на сьогоднішній день. Продемонстрували відеоматеріали стосовно виконання заходів, спрямованих на приведення у безпечний стан акваторії Чорного моря. Експерти відвідали також острів Березань Очаківського району, де наразі проводяться роботи з обстеження підводної та прибережної території, транспортування та знешкодження виявлених вибухонебезпечних предметів. Під час виконання робіт на полігоні за містом Очаків вже знешкодили 38 вибухонебезпечних предметів великого та середнього калібру. Дані небезпечні знахідки виявлені із 7 по 9 вересня. Члени місії мали нагоду ознайомитися із практичним виконанням комплексу робіт, які проводять сапери та сапери-водолази аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Президент Петро Порошенко провів зустріч з переможцями міжнародних учнівських олімпіад 2015 року з основних предметів. Глава держави привітав молодих людей зі здобутками на олімпіадах та назвав їх молодою інтелектуальною надією нашої країни, з якої починається відродження держави. Президент зазначив, що ці учні, багато з яких вже встигли стати студентами вишів, гідно представили і себе, і країну завдяки власній копіткій праці. Зараз, коли ти навчаєшся в більшості вищих навчальних закладів України, включаючи і наш національний університет, ти маєш можливість отримати два дипломи, ти маєш можливість легко навчатися одночасно в найкращих вищих навчальних закладах Європи, але є головна умова. Ми маємо працювати на Україну, для України і в Україні. Бо це є найкраща країна світу. Глава держави висловив особливу подяку вчителям, батькам і наставникам, які передають свій досвід, всіляко допомагають у розвитку здібностей дітей, орієнтують у можливостях для подальшої самореалізації. І я як президент від імені українського народу маю право звернутися до вас і сказати, ви дуже потрібні Україні. Ваш розум, ваші успіхи, ваші здобутки, ваші винаходи, ваше завзяття, ваш патріотизм, ваше почуття. Ви дуже потрібні Україні. І це головне, для чого я попросив, щоб ми з вами зустрілися. Ще раз підкреслю, Україна вас дуже цінує, чекає від вас реалізації того величезного потенціалу,
який ви маєте. Усі переможці міжнародних олімпіад, які закінчили школу, стали студентами вищих навчальних закладів. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка навчаються 14 переможців міжнародних олімпіад. У Харківському національному університеті імені Каразіна таких четверо. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційно на початку вересня в Миколаєві відкривається виставка-презентація педагогічних досягнень «Освіта Миколаєва-2015». Цього року понад 2000 вчителів представили для експозиції свої роботи абсолютно різні – від творчих до наукових. Вже багато років поспіль на базі науково-методичного центру та за підтримки управління освіти Миколаївської міської ради на початку нового навчального року презентують виставку педагогічних досягнень. Учасники – вчителі міських шкіл, які завдяки подібному заходу можуть обмінятися досвідом, поділитися своїми напрацюваннями. Тут представлені роботи, творчі дослідження, наукові дослідження, результати дослідницької діяльності, експериментальної роботи, як дошкільних, так і загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Щороку близько 500 робіт ми маємо можливість подивитися на цій виставці, а участь у перегляді, у огляді виставці беруть понад 2000 осіб. Як правило, роботи, які презентують в експозиції, вже брали участь у всеукраїнських та навіть міжнародних виставках, є золотими та срібними призерами, дипломантами всіх можливих ступенів. Деякі наукові роботи доволі прогресивні, отримали призові місця в таких виставках, як «Інновація в освіті» та «Сучасні навчальні заклади України». Організатори закликають і батьків нинішніх та майбутніх школярів звернути увагу на експозицію, аби скласти особисте враження про той навчальний заклад, колективу якого довірятимуть освіту своєї дитини. Я зараз звертаюся до батьківської громадськості, ознайомилися з матеріалами цієї виставки, тому що у них буде складено певна уява і враження про діяльність того чи іншого навчального закладу. Тим більш це стосується батьків майбутніх першокласників, які на наступний рік вже думають, куди віддати, в яку школу свою дитину. 9 вересня відбулася педагогічна конференція та урочисте відкриття виставки. А для всіх охочих вона працюватиме з 14 по 18 вересня на базі будинку вчителя. Марія Савицька, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні жителі Новобузького району Миколаївської області влаштували свою акцію протесту. Вони перекрили трасу Н-11 Миколаїв-Кривий Ріг, вимагаючи ремонту доріг. Акцію розпочали о 10 ранку. Тривало вона більше, ніж півтори години. Весь цей час дорога залишалась заблокованою для автотранспорту. Однак протестувальники дали проїзд кареті швидкої з породіллям. Інші автомобілісти чекали до завершення пікету. До протестуючих місцевих жителів долучилися підприємці, фермери, загалом близько 150 людей. Для охорони порядку були залучені міліціонери з сусідніх районів, які чекали на випадок заворушень біля райвідділу. До людей вийшло керівництво району та міста. Від області автодору представників не було. Вже три роки дорога, яка потребує капітального ремонту, не бачила навіть ямкового. Всі перевізники відмовляються їхати в Новий Буг, а розцінки на перевезення вантажу збільшують вдвічі. Машини виходять з ладу. Відсутність можливості проїхати до району б'є по кишені місцевих підприємців. Були ми в різних службах, але грошей немає. У цьому році ніхто не обіцяє. Тільки випаде сніг або дощ, практично ми будемо на в'їзді. По нашу продукцію вже сьогодні ніхто не хоче їхати. Удобрення, паливно-мастильні матеріали вже завозять, вже до нас не можуть. Техніка ламається, автобуси в села вже перестають їздити і в села, і по трасі. Якщо згідно Конституції ми повинні отримувати ці кошти, які ми сплачуємо за дорогу, і якої одної тони асфальту ми тут не бачили за ці роки, тому хотілося б звернутися до влади і кругом, щоб все-таки вони знали, що ми також вміємо рахувати ті кошти, які ми сплачуємо. А ми їх дійсно сплачуємо, заробляємо на землі і сплачуємо. Але ми не можемо на сьогоднішній день вивозити свою продукцію, ми не можемо рухатися в будь-який кінець знову.
Жителі Нового Бугу розповідають, місцева лікарня не має профільних спеціалістів, а до обласної в разі потреби дістатися складно. Влада ж на всіх рівнях продовжує розводити руками. Грошей на дороги немає. Ця дорога в нас іде державного значення, всі це чудово знають. Ні з якого бюджету не маємо права виділити жодної копійки на ремонт цієї. Підійдіть, будь ласка, ближче. Місцеві жителі не хотіли слухати аргументи, що виправдовують владу. Кажуть, готові самі зібрати певну суму, якщо це допоможе зробити дороги в районі. Якщо справа не рушить з місця, наступну подібну акцію обіцяють провести вже під стінами Верховної Ради. Ми розуміємо, що нам не приїде ніхто робити дороги. Ми повинні всі сплочено, колективом чогось добиватися. У нас є наші права, от ми повинні і це саме відстоювати. Кожен раз нова влада приходить і кожен раз обіцяє, що буде краще. Ну, краще й не видно. І не чувствується. Буде під Верховною Радою на наступний раз. У підсумку жителі Нового Бугу ухвалили звернення до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів посприяти у негайному відновленні дороги. В іншому разі люди будуть перекривати залізничну та автомобільну дороги. Планують долучити до акції мешканців сусідніх районів, бо й в них доріг немає так само. Пікет планують провести через 10 діб. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні під будівлею Миколаївської обласної прокуратури по вулиці Спаській відбувся пікет. Близько 50 людей прийшли висловити своє невдоволення роботою прокурорів. Учасники пікету принесли з собою плакати. В акції протесту також брали участь представники правого сектору, активісти кордону та батьківщини. З розгорнутими плакатами учасники пікету стали навпроти прокуратури, скандуючи банду «Геть». За словами пікетувальників, їх основна мета – звернення до Генерального прокурора України і народних депутатів з проханням вплинути на обласну прокуратуру, щоб вона припинила бездіяльність щодо незаконних пунктів продажу дизпального і прийому металобрухту, а також діяльності гральних закладів на території області. В протилежному випадку активісти вимагатимуть усунення з посади В'ячеслава Кривов'яза і заміни його на іншого прокурора області. Особи, які не мають відповідних дозвільних документів, не мають землевідводу, не сплачують відповідні акцизні збори, які йдуть в місцеві бюджети, займаються протиправною діяльністю. Більш того, створюють загрозу для громадян, оскільки, не дотримуючись заходів безпеки, зазначені пункти продажу дизельного пального та газу розташовані посеред міста з порушенням всіх можливих норм як містобудування, так і пожежної безпеки. Через нетривалий час з початку пікету до протестувальників вийшов обласний прокурор В'ячеслав Кривов'яз. Громадські діячі виразили невдоволення особисто прокуророві. Більше 100 випадків кордоном за півроку було протиправних діянь виявлено. Це торговля аптеками, наркотичними засобами, це металобрух, це незаконні торговля контрафактними сигаретами, це дизельне пальне. Ну і по цим всім справам закриваються провадження або виїжджають там, де треба порушувати справи, складаються адмінпротоколи і всі ці факти, які викривались, продовжують робити. Особи, які причетні до організації, з ухвала збирають групи осіб, приїжджають і намагаються відкрито провокувати, я не знаю, на бійку, на фізичну розправу. За кожним фактом зареєстроване кримінальне провадження, проводиться розслідування і кожне таке кримінальне провадження на контролі керівництва прокуратури області. Про результати розслідування ми поінформуємо додатково, щоб громадськість знала, що по цих провадженнях робиться. Учасники протестної акції, представники від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» мають свої запитання до обласної прокуратури. По розпалюванню міжнаціональної ворожнечі, по державній зраді на території Миколаївської області. От у нас вопрос, чому ці преступлення не розслідуються? Чому в цих кримінальних провадженнях до сих пор не встановлені підозрювані? Кримінальні провадження відкриті, і ви мене звиніть, але вони валяються. Ви розумієте, що вони валяються? І ті лица, які причастні к совершению этих преступлений, баллотируется опять во власть. Обласний прокурор запропонував ініціативній групі пікетувальників пройти з ним в приймальню прокуратури, щоб викласти суть вимоги і конкретні питання, за якими в подальшому ухвалюватимуться рішення. Наталія Якобсон, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Зранку у четвер поблизу Миколаївського апеляційного суду відбувся також пікет миколаївських активістів. Вони чекали на засідання щодо земельних ділянок на маяку.
Акція протесту була небагаточисельною, люди стояли із плакатами і написами. Активіст Ігор Дерев'янко повідомив, що метою їх дій є оскарження позову, який подала мати відомого в Миколаїві бізнесмена, щоб повернути землю у приватну власність. На думку зібравшихся, влада незаконно розподілила 80 ділянок, які належать державі. Пороздавалось цих 80 ділянок. На ці 22 ділянки рішення корабельного суду вже завдяки тому, що судовому процесу більше року, ці повернуті власність держави. Саме цікаве, що за копірщиком всього цього незаконного дерибану, на мою думку, є родина Пелепасів. І там ще часто світиться Бергман, Антощенко, відомо, але Пелепаси тут банда. Чому? Вони мінімум мають 10 ділянок. На цьому лісі моя. Сьогодні в апеляційному суді подана апеляційна скарга мамою Пелепаса на якій світяться декілька ділянок на маяку. Ільцова, госпожа Ільцова, фамілія Ільцова. Фактом, що вона Інна Шмулівна. Да. І вона зараз хоче в апеляційному суді скасувати рішення корабельного районного суду, який повернув одну з ділянок власність державі, тобто громади. Поголосувавши під будівлею банду «Геть і повернемо маяк народу», група патріотично налаштованих миколаївців вирушила на судове засідання. Як стало відомо, апеляційний суд Миколаївської області залишив без змін рішення суду першої інстанції. Одну ділянку таки повернуто у державну власність. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці Миколаївського району затримали чоловіків, які скоїли розбійний напад. Прагнучи повернути вкрадений телефон, троє товаришів побили інваліда та його сина, після чого у якості компенсації забрали домашню тварину. До чергової частини Миколаївського райвідділу УМВС України Миколаївської області звернувся 22-річний мешканець одного з сіл району. Він повідомив про те, що на нього та його батька скоєно розбійний напад. Вдень до них приїхало троє чоловіків, які вимагали віддати начебто викрадений заявником мобільний телефон. Я не встиг навіть на вулицю вийти і почали ізбивати жорстоко. Ногами, там, руками. Мене там ножом пару раз потикали там по плечам, бо ну, поштрикав. А потім батька ще побив. То побили батька теж непогано. Різанули горло. Ну, там на шиї прорез міліметр, наверное, 3 глибиною і длиною там сантиметрів 5. Не знайшовши викраденої речі, зловмисники вирішили забрати ЦАПа. За лічені години правоохоронці Миколаївського райвідділу міліції встановили нападників. Ними виявились троє мешканців району. Зловмисників було затримано, коли ті у розважальному закладі витрачали 200 гривень, отриманих від продажу тварини. Ну, украли у мене телефон. Я поїхав к ним домой, узнав хто, поїхав к ним домой. Вдома нікого у них там не оказалось, тих, хто украл. Я знайшов їхніх братів, слегка набив, короче, цих людей, забрав у них живність вместо телефону. Наразі тварину повернуто власникам, а слідчим відділенням Миколаївського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження. Виїздом на місце події було встановлено, що вказаний злочин чинили місцеві мешканці Миколаївського району, які в подальшому працівниками міліції були на місці події затримані та доставлені до Миколаївського райвідділу. Проведеною перевіркою їм було повідомлено про підозру в чині кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. В подальшому було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Відносно зловмисників обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ганна Стаднік, ТНМ.
Стало відомо, як штами грипу загрожують українцям цього року. Всесвітня організація охорони здоров'я оприлюднила прогноз циркуляції штамів вірусів грипу в епідемічному сезоні 2015-16 років для північної півкулі, які, ймовірно, циркулюватимуть і в Україні. Оскільки склад вірусів дещо оновився, фахівці радять людям без імунітету до них вчасно підготуватися. Грип є найбільш поширеним захворюванням в усіх державах світу. Однак головна його загроза – ускладнення. Найчастішими наслідками грипу є пневмонія та серцева недостатність. Ці захворювання вкрай небезпечні, адже без належного лікування можуть забрати життя людини за 4-5 днів. Грип, он отличается от других вирусных инфекций своей интоксикацией. То есть это не начинается просто чуть-чуть насморк, чуть-чуть кашель, а начинается сразу с высокой температуры, это головная боль, это ломота во всех конечностях, это тяжелое состояние ребенка, это высокая температура. І потім вже присоединяється, можливо, кашель, насморк і все остальное. За прогнозом лікарів, грип дійде до України наприкінці листопада, початку грудня. Є різні методи профілактики проти такого досить серйозного захворювання. І сучасні медики стверджують, що краще хворобі запобігти, ніж її лікувати. Серед найбільш дієвих методів профілактики лікарі виділяють вакцинацію. Тоді організм людини виробляє імунітет. Вакцинація актуально 100%, даже я бы сказала 150%, потому что как бы Всемирная организация здравоохранения ежегодно меняет состав вакцины против гриппа, высчитываются возможные штаммы гриппа, которые будут на, скажем, этот год. И за последние, ну вот я работаю уже 15 лет, вот не Всемирная организация здравоохранения не ошибалась. Після щеплення, якщо й наступає захворювання, то воно протікає у легкій формі і не призводить до ускладнень. Якщо ж людина не має бажання вакцинуватися, лікарі радять виконувати кілька нескладних порад. Коли вже епідситуація, це обов'язково більше знаходитися на свіжому повітрі, не знаходитися в закритому приміщенні, тобто приміщення має бути завжди добре проветриватися. Теперь обязательно, если вы приходите домой, и вообще как можно чаще мыть руки, потому что ручки дверей, поручни в общественном транспорте, там где-то прилавки или куда-то выходите, везде могут находиться вирусы гриппа. Також необхідно добре харчуватися і, по можливості, не піддавати себе стресам. Раціон потрібно насичувати овочами і фруктами. В них міститься багато вітамінів. Варто вживати імунозміцнюючі препарати та вітаміни. Однак з приводу цього краще проконсультуватися з лікарем. Тільки в такому випадку ці заходи зміцнять організм. І навіть якщо хвороба все-таки спіткає, то вона пройде значно легше. Ганна Стаднік, Андрій Заворотній, ТНН. Миколаїв – вітрила України. Під таким гаслом городяни святкуватимуть 226-ту річницю з дня заснування обласного центру. У зв'язку із складною ситуацією в державі до програми внесено серйозні корективи. Про це під час прес-конференції повідомив заступник миколаївського міського голови Євген Шевченко. За багато років миколаївці вперше не побачать ані грандіозної концертної програми на центральній площі. За ініціативи Юрія Гранатурова відмінено урочисту сесію міської ради і прийом міського голови та фуршети. Цей день міста буде приурочений тільки для миколаївців в такому простому сімейному домашній обстановці. Ми його проводимо для миколаївців і з миколаївцями. Команда міського очільника одностайно погодилась, що на даному етапі витрачати кошти на помпезне святкування не варто, і більш нагальні проблеми і соціальні програми. Протягом трьох днів – 11, 12 та 13 вересня – в усіх мікрорайонах Миколаєва відбуватимуться дозвіллєві заходи, виставки, музичні програми. На Радянській 12 вересня працюватимуть арт-майданчики, анонсовано справжнє весілля за національними традиціями, презентації авто і мототехніки. Традиційні гості та жителі Миколаєва зможуть насолодитись парадом карапузів. Дитячий сміх понад усе. Заступник миколаївського міського голови при цьому зазначив, відпочиваючим не слід турбуватись, як вони добиратимуться додому. Скоріше за все, графік роботи і громадського транспорту, і маршрутних таксі буде подовжено.
Скорее всего, да, будет продлен график транспорта нашего, потому что все в основном мероприятия будут максимум до 10 часов вечера, не позже. И поэтому я думаю, что управление транспорта продлит график проїзду трамваю, тролейбусу і так далі. Анонсована міським головою Юрієм Гранатуровим презентація оновленого складу комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» теж переноситься. Проте Євген Шевченко заспокоїв. Придбані тролейбуси і трамваї до Миколаєва доставляються за графіком і незабаром всі їх побачать на лінії. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Далі ще прогноз погоди. Залишайтеся з нами. Я ж з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого.